У п'ятницю у Вашингтоні біля пам'ятника жертвам Голодомору в Україні відбудеться церемонія закінчення велопробігу «Чумацький шлях в Америку». У його рамках група українців подолала на велосипедах 10 тисяч кілометрів вздовж західного узбережжя США через Канаду до східного узбережжя і американської столиці. Пробіг стартував ще у травні в Лос-Анджелесі та тривав 100 днів. Українські велосипедисти відвідали 25 штатів Америки та канадських провінцій. За мету учасники поставили продемонструвати світові інноваційні велосипеди українського виробництва, розповісти про Україну, зібрати гроші на допомогу постраждалим від війни на Донбасі. Розповісти, як пройшов велопробіг і з чим повернуться додому його учасники, ми запросили до студії Костянтина Семчука, одного з учасників велопробігу «Чумацький шлях в Америку». Костя, дякую вам, що ви знайшли час завітати до нас. І перше моє питання, як взагалі виникла така ідея організації такого масштабного заходу, як її вдалося втілити у життя? Насправді це вже наш третій велопробіг. І перший був одразу після демобілізації, моєї демобілізації з війни. Ми проїхали через всю Україну з заходу на схід. Потім був європейський велопробіг. Ми проїхали через 16 європейських країн. І ми вирішили, що треба вже масштабувати цей проєкт і їхати далі, їхати в Північну Америку. А як вдалося це організувати? Це нелегка така задача. Так, нелегка і досить коштовна, але завдяки тому, що в нас вже є успішний досвід минулих велопробігів, дуже багато компаній зголосились нам допомогти. Міністерство закордонних справ фінансувало навіть наш переліт сюди, в Америку, і назад. Частково це були власні кошти, а частково нам допомогла українська громада тут, в США та Канаді, які приймали нас в себе вдома, які годували нас дуже часто. Тому так і спільними зусиллями вдалося. Можна сміливо сказати, що ви проїхали всю Америку від одного узбережжя до іншого. І ви були просто на дорогах, в містечках. Яка була на вас реакція місцевих мешканців? Коли ми казали, що ми з України і що ми їдемо через весь континент, 6 тисяч миль, це 10 тисяч кілометрів, нам казали, are you crazy? Тобто, чи ви з'їхали з глузду, навіть коли ми ще були біля початку в Каліфорнії, не кажучи вже, коли ми переїхали через весь континент. Ви провели багато зустрічей з українською громадою, з американцями. Я знаю, що це були спеціально зроблені, продумані зустрічі. В якому форматі вони відбувалися і про що ви розповідали? В залежності від того, де ми проводили ці зустрічі, це було або просто зустріч за круглим столом, де ми просто спілкувалися в вузькому колі, або такі зустрічі на великих залах, як, наприклад, в Вінніпегу. До нас прийшло, мабуть, більше, ніж 150 чоловік, щоб послухати про наш велопробіг, послухати про Україну. А це такі немала подорож, понад 100 днів. Як був організований ваш побут? Ми встаємо дуже рано для того, щоб встигнути проїхати наші 150 в середньому кілометрів за день. Десь 5-6 підйом, поснідали і вирушаємо в дорогу. Десь близько до 5 вечора, до 6 ми приїжджаємо в наступну точку. Там проводимо зустріч з українцями, з американцями, з канадцями, в залежності від того, з ким вдалося це зорганізувати таку зустріч. Потім робимо відео, робимо пости в Facebook і близько до 12 лягаємо спати. Поміж іншого, ви поставили собі за мету продемонструвати інноваційні українські велосипеди, веломашини, як їх можна назвати. А що ви представляли і взагалі, чи Україна конкурентна цьому ринку? Ми привезли три велосипеди для того, щоб продемонструвати, що навіть в час війни, в час, коли не така добра ситуація в Україні, Україна продовжує розвиватися і все добре, у нас все добре. Перше – це надлегкий велосипед «Еней», який свого часу здобував дуже, дуже великі перемоги на треку, поки не був заборонений асоціацією велосипедистів, тому що він надто легкий. Вони сказали, що мають змагатися не технології, а велосипеди. Також ми привезли дерев'яний велосипед Wood Rover. Це велосипед з дерев'яною рамою, який є в своєму роді унікальним. А також велосипед Delfast.
Це електричний велосипед, який навіть є в книзі рекордів Гіннесу, тому що поставив рекорд. На одній зарядці він проїхав 380 кілометрів. Коли ви будете після цієї надзвичайно довгої подорожі, напевно, цікавої, вас, напевно, будуть запитувати в Україні ваші найцікавіші враження, якщо так довго розтягуючи, яке було найцікавіше враження? Ну, насправді, Америка, Канада дуже, дуже вражають тим, що це зовсім інший світ. Вражає те ці величезні хмарочоси в Америці, вражають ці великі автомобілі. Дуже, до речі, вразило, що абсолютно немає землі, неприватної землі, і не можна поставити намети там, де ми собі придумали, як це можна зробити в Україні. Але з іншого боку, нас дуже часто приймали просто американці, коли ми приїжджали, питали, а чи можна десь поставити намети? Вони казали, ставте. На жаль, у нас більше немає часу. І дякую, що завітали. У нас в гостях був Костянтин Самчук, учасник велопробігу «Чумацький шлях в Америку». На цьому у нас все. Дивіться нас завтра на цьому ж каналі в цей же час.